А от живу силу росіян не квапиться виводити. Під Попасною на Луганщині українські блокпости обстрілюють саме російські військові. Про це заявляють на передовій. Їм допомагають так звані стаханівські козаки, які нещодавно відокремилися від самопроголошеної ЛНР. А напередодні ще один ватажок бойовиків заявив про самостійність. Що відбувається у прифронтовій смузі, знають наші журналісти. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости української армії, вогонь ведуть з важкої артилерії. У районі Попасної наші бійці демонструють воронки від останніх дарунків бойовиків із боку Стаханова. От і бачите, які по нас обстріли, і кажуть, що все у нас нормально, ніхто по нас не обстрілює. Напередодні донські козаки заявили про своє відокремлення від ЛНР. Створити свою міні-республіку у складі ДНР вирішив Безлер, більш відомий як Біс. Саме він контролює Горлівку. І ось напередодні ватажок російських диверсантів оголосив про вилучення документів самопроголошеної ДНР і запровадив у місті свої перепустки. Про те, що блокпости української армії зараз атакують російські військові, нам розповіли і під Попасною. Бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади визначили, хто на них чинить напады. На той стороне работают, не буду утверждать на 100%, что российские военные, но по акцентам, по той информации, которую мы собираем, это все-таки российские военные, по крайней мере, ну, на процентов 90 можно так утверждать. У самій Попасній після нещодавних 4-годинних обстрілів спокійно. Працюють магазини і транспорт. Але люди в це тимчасове затишшя вже просто не вірять. І не сумніваються у тому, хто по них стріляє. Ну, це не українська армія обстрілювала, явно. Ну, а як ви думаєте, хто? Наші любимі ополченці збирають на... Ми до 2 ночі зараз не спимо. Тому що, ну, просто автоматично не спимо. Ми не можемо, нам страшно. Не припиняють штурмувати і Донецький аеропорт, б'ють бойовики і по Пісках, селище, що поруч із аеропортом. Напередодні по обіді терористи накрили його градами. За офіційними даними штабу АТО, втрат серед українських військових на цій позиції немає. Зранку бойовики штурмували позицію українських військовослужбовців на території Донецького аеропорту. Ця атака була відбита, тож стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Крім того, бойовики обстрілюють наші позиції в районі населеного пункт Авдіївка. Там розташовано один з підрозділів повітряних сил. Тривало час наші війська забезпечити його охорону та оборону. Щодо втрат серед українських військовослужбовців, то станом на цю годину ми маємо 2 поранених. Крім того, нашим військовим вдалося затримати одного з керівників самопроголошеної ДНР на крайньому українському блокпосту поблизу села Нікішине. Бойовика заарештували і передали в штаб АТО. Альона Завора, Ірина Баглай, Олександр Данилов. Новини телеканал Інтер.